Для частини з вас це очевидні факти, але Україна у польській політиці відіграє надзвичайно важливу роль. Це одна з найважливіших держав, про яку говорять без кінця постійно. Можна сказати, що у Польщі природно говорять про Німеччину, оскільки Німеччина є нашим важливим сусідом. Але я б сказав також, що сьогодні у нас говориться більше про Україну, ніж про Росію у Польщі. Росія у певному значенні віддалилася, навіть географічно віддалилася, і Україна зараз є надзвичайно вкрай важливою країною, і є таке відчуття спільної долі, що наші долі є співзалежними і не лише з моральної точки зору, з моральних причин. Я бажаю всім, щоб ми жили у якнайбільше людських умовах, які сприяють розвитку спільноти і розвитку людей, особистостей, але також з точки зору національної точки зору. Колись мій такий друг, британець Тімоті Гартен Аш, сказав про німців, щоб німці були нормальними. Повинні бути країни демократичні не лише на захід від Німеччини, але й на схід від Німеччини. Отже, ми можемо, як Польща, сказати те ж саме, щоб Польща була нормальною, стабільною, то Польща повинна мати стабільні, демократичні, розвинуті держави не лише на захід від Польщі, але й на схід від Польщі. Тобто у цьому значенні це в наших інтересах. І це очевидно в наших інтересах. Це перший коментар. Другий коментар з огляду на мій, скажімо так, на мою наукову біографію і з оглядом на мою біографію як емігранта, у мене є схильність дивитися в іншу перспективу. Тобто я хочу сказати, що коли я подивлюсь на перспективу 20 років, то я вважаю, що Україна і так здійснила надзвичайно фантастичні речі. Країна, яка майже не існувала з історичної точки зору, з'явилася, і ці різні частини інтегрувалися. Я пам'ятаю, на початку 90-х таке відома робота CIA ЦРУ, яка передбачила громадянську війну в Україні. Сьогодні вони вже не готують такі звіти на цю тему. Я чудово пам'ятаю Конституцію і дефініцію громадянства, яке було дуже сучасним, не етнічне, не національне, а саме громадянська дефініція. І при всіх цих проблемах, які я чудово розумію, і я знаю, що багато з тут присутніх знає нашу ситуацію, і це є джерелом певного песимізму, але треба вміти подивитися час від часу назад і побачити, що в історичних категоріях відбулося щось фантастичне, щось надзвичайне, і що в такій країні, яка з'явилася після настільки трагічної історії, Україна не може йти просто-напросто настільки швидко, як така країна, як Польща, яка мала кращі початкові умови. Натомість, щоб перейти вже до конкретики, і не треба говорити, що революція, помаранчева революція викликала надзвичайний ентузіазм і велику зацікавленість у Польщі. І цей капітал помаранчевої революції був частково, я не вважаю, що повністю, але частково цей капітал помаранчевої революції був змарнований. Тут велика відповідальність політичного класу, який тоді прийшов до влади. А зараз, сьогодні, ситуація така, що викликає серйозний неспокій, вона сприймається у Польщі також як певні регресивні тенденції. Знову ж таки, якщо ми бачимо регрес, то треба пам'ятати про те, що постійно Україна не лише не є Білорусією, але навіть не є Росією. Плюралізм життя тут, в Україні, є незрівняно більшим. І це є джерелом надії. Як це буде використано, як цей плюралізм буде використано, у великій мірі залежить від громадян. І тут жодний закордон цього не зробить за українців. Я недавно був в Угорщині на конференції, як Євросоюз реагуватиме на Орбана. Я думаю, недобре про Орбана, про його владу. Я їм сказав, не розраховуйте на те, що Євросоюз буде реагувати на Орбана. Передусім, це залежить від вас самих, від угорців. Звичайно, Євросоюз може реагувати, але можливості впливу навіть на долю маленької держави ззовні досить обмежені. Подивіться, США, які у них проблеми у різних регіонах світу. Настільки потужна держава, яка виробляє більше зброї, ніж 13 наступних найбільших
країн світу, і вони все-таки не в змозі вирішити ані іракську проблему, ані афганську проблему, ані проблему ізраїльсько-палестинського конфлікту. Інакше кажучи, треба передусім бачити, що джерела проблем, джерела вирішення цих проблем лежать саме у цій конкретній країні. І тоді, звичайно, можна сказати, і можна підказувати якимось чином, що повинні зробити інші, але реально, що, наприклад, може зробити така країна, як Польща, чи що може зробити Євросоюз. На мою думку, вони можуть різні речі зробити. Наприклад, у тій галузі, про яку я говорив, інтелектуально повинна включитися як Польща. Ми можемо спробувати зробити так само і Євросоюз для того, щоб робити дискусію, проводити дискусію разом з українцями на тему того, який вихід вибрати у різних галузях, готувати пакет практичних підходів, практичного вирішення різних проблем. Щоб у момент повної демократії в Україні, я не буду говорити, є демократія і в якій мірі вона є в Україні, але в умовах, коли суспільство зможе повністю вже виразити свою точку зору, свої очікування, свої пріоритети. Звичайно, можна чинити якийсь тиск у випадку скандальних певних речей, наприклад, це проблема надзвичайно важливого символу. Тюрм, те, що Юлія Тимошенко ще постійно знаходиться у тюрмі, незалежно від того, як ми її оцінюємо як політика, тоді, коли вона була при владі, зараз це не є настільки важливим, скільки те, що за політичні дії, за які повинно бути політичне покарання, передусім громадяни роблять це покарання, чинять це покарання, і пробують цю проблему криміналізувати, навіть не роблять спроби, а просто це фактично роблять на основі кримінального кодексу. В жодній цивілізованій країні це неможливо. І тут жодні компроміси не повинні бути можливі в такій ситуації. Це, звичайно, проблема долі конкретної людини, але тут вже не йдеться передусім про долю конкретної людини. Тут йдеться про долю 40 з чимось мільйонів, чи скільки зараз є мешканців України, бо раніше говорили 52 мільйони українців, не знаю, потім це зменшили. У Польщі, я знаю, менше людей народжується. Це та річ, яка повинна бути проблемною річ, проблемним питанням якихось фундаментальних принципів, засад. Тут не йдеться про долю конкретної людини, йдеться про правову державу. Якщо я здалеку бачу, як важливу проблему України, це навіть не проблема олігархів чи проблема олігархів є чимось посереднім наслідком. Просто це відсутність правової держави, відсутність закону. Так, як це сприймається багато років, сотень років на Заході, rule of law, тобто правова держава, в якій для всіх діють одні і ті ж правові норми, які є передбачувані, які відомі всім. І це є тим, що може найбільше впливати. Якби це була правова держава, то навіть певні недосконалості демократичного процесу, певні проблеми, тоді їх легше витримати і можна розвивати багато галузей у в рамках правової держави. Якщо немає цієї правової держави, то немає елементарної довіри в умовах, в яких люди живуть, важко робити щось креативне. І це призводить до стагнації або навіть до падіння народу. І мені здається, що це елементарно основоположне справа, основоположне питання.